Вітаю в ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Із настанням весни буковинці все частіше надають перевагу відпочинку на природі. Саме у цей період і активізуються кліщі. Від початку сезону до обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України через укуси цих комах звернулось близько 40 громадян. Чим небезпечні кліщі, дізнавалась моя колега. Із власного досвіду знає про цю комаху студентка Ольга. Вона з села Ломачинці Сокиренського району. Кліщ вкусив дівчину, коли та гралася у лісі поруч зі своїм домом. Після того, як я прийшла з лісу, десь пройшло десь 2 години, і тут мама у мене помітила, що в мене на шиї кліщ. Вона його бігом витягнула, і завдяки їй у мене ускладнень ніяких не було. Це дуже добре. Кліщовий бореліоз – інфекційна недуга, яку передають ці комахи. У народі її ще називають хворобою Лайма. Якщо кліща вчасно не виявити і не витягнути з-під шкіри, це може спричинити тяжкі наслідки. Валентина Мендреско, завідувач інфекційного відділення, каже, спочатку нового року випадків цієї хвороби не реєстрували. Втім, за минулі роки помітили їх збільшення. Якщо вже є зараження, а в нас дуже багато кліщів, вони є вже інфіковані бореліями. Розвивається так званий первинний ефект, еритема на шкірі, вона збільшується, можуть бути ознаки ураження нервової системи у вигляді слабкості, підвищення температури до субфебрильних цифр. Є друга стадія, третя стадія. Ну, зазвичай пацієнти звертаються в першій стадії. Досліджують кліщів на наявність будника інфекцій ось у цій лабораторії. Її завідуюча Людмила Томофійчук радить не зволікати і одразу після укусу звернутися до медичної установи, де кліща витягнуть і відправлять на експертизу. Щодня до їхньої лабораторії на дослідження приносять в середньому 5 кліщів. Потрібно звернутися за допомогою в лікувально-профілактичний заклад, і де вам нададуть кваліфіковану допомогу і витягнуть цього кліща. Тому що неправильне видалення кліща призводить до того, що його можна розчавити, і це збільшує вірогідність зараження. Аби вберегти себе від укусу кліща, Людмила Томофійчук радить вдягати на природу світлий однотонний одяг та кожні 2-3 години оглядати його, аби вчасно помітити цих комах. А ще максимально закривати тіло, не забувати про головний убір. Марина Булачева, Дана Дзюба, Сергій Трицяк, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Захищаючи нашу країну від техногенної катастрофи, вони жертвували найдорожчим – власним здоров'ям. За кілька днів до 32-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції на Герцаївщині відкрили пам'ятний знак ліквідаторам-чорнобильцям. Про долі героїв нашого часу та те, як вшановували їхню пам'ять – далі. Ці чоловіки поїхали в Чорнобиль ліквідовувати наслідки аварії. Кажуть, це було звичайне відрядження. Так вони заспокоювали своїх дружин та рідних. Серед них був і Мірча Васильович. На його піджаку численні медалі та різні нагороди. Чоловік розповідає, тоді навіть не думав про загрозу своєму здоров'ю. Заїжджаєш туди, там така тишина, ну, гробова тишина. Аж лячно було, понімаєш, дивитися на це, ці будинки. Все пусте, все це його, ні одної живої душі нема. Місяць у Чорнобилі був для нього нестерпним. Він бачив, як на очах вимирає усе місто. Чоловік отримав велику дозу опромінення. Коли повернувся додому, довгий час лікувався. Аби усі пам'ятали героїзм ліквідаторів, у Герці встановили пам'ятний знак. Але держава згадує про ліквідаторів лише й на свята, кажуть в обласній спілці чорнобильців Буковини. Програми по житлу то відкривалися, для ліквідаторів Чорнобиля то закривалися. На сьогоднішній момент, що було зрозуміло людям, в нашій області немає безкоштовного житла для ліквідаторів. І все. Основні роботи з ліквідації аварії були виконані в 1986 та 1987 роках. У них взяло участь більше 500 000 людей. Що заслужив, той має. От. А так, слава Богу, здорові, хороші. Не жалуюся, коли жара. Дякую за це, що хоч нас пам'ять, нагрождають цим, хоч вони, як кажуть, железяки у нас, ну, приємно дуже, що ще нас знають, що ми є. Після урочистостей чорнобильці та небайдужі жителі Герцаївщини поклали вінки та квіти до пам'ятного знака ліквідаторам-чорнобильцям, а священнослужителі відслужили поминальну панахіду за загиблими у трагедії на ЧАЕС. Мирослав Солунар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Кишкову паличку та золотистий стафілокок виявлено у готових стравах та питній воді під час бактеріологічного дослідження, яке провели епідеміологи у Вікнянській школі. Нагадаємо, на вихідних на Заставніщині отруїлися 24 учнів різного віку та 6 вчителів. За результатами вірусологічних досліджень харчових продуктів та питної води
аденовірусів та ротавірусів, збудників, гострих кишкових інфекцій та вірусу гепатиту А в пробах харчових продуктів і питної води не виділено. При бактеріологічному дослідженні трьох проб готових страв виділено кишкову паличку та золотистий стафілококк, а в пробі питної води з криниці виділено кишкову паличку та загальні коліформи. Це свідчить про забруднення готових страв та питної криничної води, що є наслідком порушення санітарного законодавства і, ймовірно, стало причиною виникнення інфекційних захворювань. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті bukovina.tv.